Соловій пройшов турнір з мініфутболу на Кубок президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» народного депутата України Віктора Остапчука. За головний приз змагалися збірні Куп'янського, Борівського, Ізюмського та Шевченківського районів, а також міст Куп'янськ та Ізюм. Віктор Миколаєвич посприяв, щоб змагання відбулись на найвищому рівні. У нас дуже багато змагань серед дітей. Второе, то, що у нього дуже призи красивые, он всегда привозит вот медали. Вот детей это очень интересует, они с большим удовольствием приезжают на эти соревнования. У фіналі змагань напружена боротьба розгорнулася між командами Борівського району та міста Куп'янськ. Визначити переможця змогли лише завдяки серії пенальті. Во-первых, команда очень сложная, да? Да, да. Вратарь очень хороший, и ну, как бы мы своими способностями доказали, что мы достойны занимать первые места на турнирах. Тренер футболістів із Куп'янську зізнається, у цьому турнірі перемогти його підопічним допоміг фарт, бо серія пенальті завжди своєрідна лотерея, а не демонстрація футбольної майстерності. Він подякував Віктору Остапчуку за те, що діти у Куп'янському районі мають де розвивати свої спортивні таланти. Благодаря йому построєні площадки у нас і на Кавшаровці, іскусственне поле в нас штат на 40, і Спартак в Куп'янську теж благодаря йому построєн. Поэтому ми чувствуємо його підтримку. Золотими подарунками, грамотами, медалями та комплектом футбольної форми, а саме головне – кубком президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» народного депутата України Віктора Миколаєвича Остапчука нагороджується команда міста Куп'янськ. Для збірної Борівського району друге місце на турнірі – перше велике досягнення. Вони теж вдячні Віктору Миколаєвичу. Саме завдяки його сприянню у Борові відкрився сучасний фізкультурний комплекс, де можна не тільки грати у футзал, але й на високому рівні проводити змагання з інших видів спорту. Ну, ви знаєте, я практично тиждень, може, навіть погано спав. У нас збірна була району. Кожного, в принципі, запам'ятати було важко. Ну, я так розумію, що, в принципі, гідно боролися. І грають нормально, молодці, сражались. Не хватило трохи техніки, там, углам треба бити. Ну, недоліки трохи були, ну, і справи. Віктор Остапчук всіляко сприяє розвитку спорту у Харківській області. Головне, що мені би хотілося реалізувати таку концепцію, по крайній мірі, в двох сьогодні районах, значить, це в Куп'янському і Ізюмському, створити такий міжсільський спортивний комплекс, который бы включал в себя на базе спортивных школ и стадион, и поля с искусственным покрытием, и для секций борьбы, самбо, там, потому что очень много ребят хотят и силовыми такими заниматься видами спорта. Турнір із мініфутболу на Кубок президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука проводиться щорічно. І у планах народного депутата ще багато цікавих ідей.